Я був на роботі, мені позвонила мама, сказала, тобі прийшла повістка, я був в іншому місті. Я приїхав і пішов в воєнкомат. Такою була реакція Павла, коли він отримав повістку. Йому лише 20 років, але він вже готовий захищати Україну. Разом з іншими солдатами на плацу в навчально-тренувальному центрі військ зв'язку складає присягу. Поряд з хлопцями присягу складають і жінки. Вони служитимуть лише за контрактом. Вікторія Кутова з Яготина. Її тато військовий, відтак вирішила піти його шляхом. За час підготовки в центрі з жодним предметом не виникало складнощів. Тактична підготовка, медична підготовка, психологія і так далі. Якщо є бажання, то нічого складним не здається. І контрактники, і призовники, розповідають досвідчені військові, налаштовані оптимістично. Вони свідомо зробили свій вибір. Ніхто не плакав, не рюмсав. Всі, навіть за умови, що є рішення, що військовослужбовці строкової служби зону АТО направлятися не будемо, але питаємо хлопців, кажуть, якщо треба буде, то підемо. Не тікатиме від війни і один з найстарших контрактників – Віталій Хом'яков. У нього все життя пов'язане з погонами, тому перспектива потрапити в АТО чоловіка не лякає. Я фаталіст, ми там всі фаталісти. Якщо судьба, так воно. Ану і на славі. Здесь на плацу судьба. А не судьба, так і там не судьба. В долю вірить й Інна. Вона фільмує складання присяги сином Максимом. Він служитиме за контрактом. Хвилююся, звичайно, дуже хвилююся. Я знаю, що це не мене його, але він так рішив. Цього разу до військ зв'язку відправили майже 200 контрактників та призовників.